На дворі неймовірна спека. У мене на балконі сонячна сторона. Досить гаряче, спекотно, але працює вентилятор. Вімкнуто кондиціонер в кімнаті, відкриті вікна, двері. Дивіться, який дендробіум. Я його обожнюю. Це настільки вдячна рослина, квітне цілий рік, мабуть. І взагалі невибагливий. А ще покажу, тут у мене всіляких багато, різних, різноманітних. І вандуся розквітає. Вона неймовірно прекрасна. Колір розкішний, глибока. Я обов'язково її зніму красиво, покажу. Нехай розпустить всі квіточки. Недовго лишилось чекати. Ванночки в мене дві таких габаритних. Одна врєдінка не квітне, ще жодного разу не квітла, хоч досить велика. Вони стіланці по сусідству живуть. А ця Пачера Делайт, вона взагалі безвідмовна. Квітне щопівроку. Отакої. Симп. Ну, і тут в основному котлеї є один величезний башмак. Просто величезний. Колись він заквітне, і вам його покажу. І покажу зараз другий бік свого балкону. Так, отаке в мене на балконі зараз відбувається. 48% вологості, але на вулиці більш 30. Всілякі малеча, великі. Дансидіуми. А отут у мене взагалі місті лажок чудовий, розпрекрасний. Красуня ароматна, Angel Kiss, валкіріановський гібрид, пахне неймовірно. Там дендробіуми з рождественником білим, дуже красивий, неймовірно красивий. Котлей дендер буде, обіцяє, гарно, гарно, пишно розквітнути, як розквітне, також зізніму. Тут у мене малече розцвітає. Було треба, то на один шибла, прям квіточку поставила в рюмашечку з водичкою, чудово собі росте. Тут у мене телуні, які квітнуть. І рослинки або мініатюрні дорослі рослинки, або насправді малечі, які рости і рости. Башмаки, там дві лікасточки, одна геть маленька, а одна просто дві задні бульби стоять. Маленька. Малеча росте, башмак. Башмак Нівіум. Він взагалі обалденний. От я його зараз знімаю і побачила котячу шерсть. У мене є тварина, яка дуже полюбляє гризти і шкодити. Дендробіум. Дуже гарний. Зазніму, як розквітне. І тут також котлеї, дендробіум. Оце взагалі в мене. Така корова, якщо чесно. Коняка не те слово. Зубр цілий, але ж я не можу з ним розстатись, тому що отаке цвітіння щороку. Настільки пишно, настільки розкішно, що ну як його можна позбутися. Зігушки ростять. Тут у мене чарівна крістата з тілічками. Ну і таке котлеї з чохликом. О, це в мене розкішна рослинка, вона нещодавно в моїй колекції. Мітрата. Перше слово назви не можу запам'ятати. Вона неймовірно прекрасна. Мені, якщо чесно, сама рослина подобається навіть без квітів. Отак от, такі дві. От відсушила, просто відсушила ряд бутонів. Дві і потім ще. Ну, чарівні вони. Вони настільки милі, я вам передати не можу. Дуже красиво. Це щось, ну, вандова рослинка. Сама рослина неймовірна. Була на дощечці. Я її в горщик такий дірявенький. З дуже-дуже великою корою. Він такий більш. Тут катасетуми. Анцидіум. Це моя фальката. Арміонічка, ну і парочка котлеїв, ростять собі щось, та й ростять. От таке в мене королівство. Плюс багато підвіконь зайняті в
фаленопсис саме в основному, ще маленький балкончик на кухні. Я вам так з подвіконечко покажу. Ото мій. І там також.